Йому пророкували ліжко й інвалідність, а він став на ноги і сів навіть на велотренажер, який подарували волонтери. Це історія Вадима Ушакова, десантника, пораненого 4 роки тому в Авдіївській промзоні. Скільки таких, як він, в Україні, в Міністерстві ветеранів досі не знають. Там немає такої статистики. Тяжко поранені військові часто залишаються наодинці зі своєю бідою. Тоді на порятунок приходять рідні та побратими. Із коробки побратими витягують подарунок – спеціальний велотренажер для Вадима. Вадимчик трошки. На подвір'ї його і випробовують, друзі беруться допомагати. Вадим крутить педалі, і на обличчі з'являється усмішка. Гостям хлопець одразу береться показати всі свої успіхи. Це ми вдвох його таки придержуємо вправо-вліво, і він сам от це наробляє. Набагато вже краще. Це його нові досягнення. Раніше хлопець не міг навіть піднятись. Історію бійця 90-го батальйону Вадима Ушакова ми вже розповідали. Десантник воював в Авдіївській промзоні. Там 4 роки тому дістав осколкове поранення. Зачепили щелепу та плече. Через тимчасову зупинку дихання втратив змогу ходити та говорити. Зараз батько щось хоче нам сказати. Ну, маму, переведіть нам. Мама Наталя навчилася сина розуміти без слів. Ні. Хоче стати на ноги? Голосна, так він, якщо це голосна, то він киває, що да. Якщо приголосна, то тоді, ну так ми спілкуємося. Часом ціли поеми пишемо, сидимо, щось хоче розказати або позгадувати. Усі ці роки побратими підтримують родину. Заради Вадима влаштовували танці, співи та гуляння. Усе, щоб зібрати гроші. А їхній йожик, такий був позивний у Вадима, відновився. У тебе є часу рівно 2 місяці. Цим житлом сім'ю забезпечила держава, але мама каже, якби не побратими, на пенсію вони б не вижили. Торік волонтери зібрали 600 тисяч гривень на операцію, а зараз 160 тисяч на тренажери. Я зараз одимкну тобі пасивний режимчик. Кажуть, через карантин хлопець не міг проходити реабілітацію, аби не втратити час. Друзі вирішили влаштувати йому реабілітаційний центр удома. М'язовий тонус прийде в норму, і швидкість його ходи, і швидкість взагалі функціонування буде збільшуватися. Став інвалідом першої групи. Держава рахує, що якщо вона виплатила йому деяку кількість грошей, цим вона розрахувалася. Але Вадим, і такі як Вадим, дуже багато по Україні, вони потребують кожноденного лікування і кожноденно витрати коштів. Вадим аж спітнів, але не зупиняється ні на хвилину. Мама каже, попри все, він не втратив жагу до життя. Він показує, що от, мама, дивись, я щось нове вже. Кажу, тебе, ти молодчинка. Кажу, він ще молодець, що він сам не впадає в вічі. Він, ви ж бачите, його ж можна зупинити. Він, давай, давай, мама, займатися, давай те робить, давай те робить. І робить усе, аби знову стати на ноги. Алгоцінівська, Вадим Литвин, спецкор 2+2.